У Вербенській територіальній громаді оновлюється автопарк. Цьогоріч комунальне підприємство «Господар» отримало екскаватор Кейс-570 вартістю понад 3 мільйони гривень і комплектуючи до нього. Агрегат вже пройшов відповідне випробування. Зі слів директора комунального підприємства Олександра Ломаки, це потужна, а головне – новітня спецтехніка. Для даного комунального підприємства, так як воно є у нас багатопрофільним, ми займаємося не тільки водопостачанням, водовідведення, у нас також і благоустрій, і багато інших, ми і дороги обслуговуємо, і багато інших послуг надаємо, розширюємо спектр послуг, то техніка у нас задіяна в різних видах робіт, так як і планування ґрунтів, розробка ґрунтів, надаємо послуги іншим організаціям, юридичним особам, також населенню під замовлення, якщо потрібно, так що техніка у нас фактично не стоїть, екскаватори працюють кожен день. Автопарк підприємства налічує майже 20 одиниць техніки. У ньому вже є один екскаватор. Відтепер всі роботи виконуватимуться вдвічі швидше. На цей рік Варвинська селищна рада виділила певний об'єм коштів на підприємство для ремонту і заміни частини водогонів. Плануємо, вже на даний час частину робіт виконали, надалі працюємо над тим, щоб екскаватор цей пішов в роботу і прискорив нам виконання цих робіт і освоєння коштів, тому що роботу треба виконувати, водогони треба замінювати. Завдяки додатковим комплектуючим екскаватор є багатофункціональним, додає Олександр Ломака. З цим екскаватором додатково прийшло обладнання, у нас є сніговий відвал до нього, також є вила погрузочні для палетів і малий ковш ще вузький прийшов. Тому побачимо, як чи буде потреба задіювати його. Ми не плануємо його задіювати як основну техніку в снігорозчищенні, але за великих снігопадів така можливість буде. Громада отримала нову спецтехніку в рамках грантової програми. Спеціалісти відділу економіки Варвинської селищної ради взяли участь у проєкті USAID Говерла. Проєкт працює в напрямку підтримки органів місцевого самоврядування в процесі реформи децентралізації. Варвинська ОТГ увійшла в сімку громад Чернігівщини. Всього в даній ініціативі задіяно 11 областей, розповідає варвинський селищний голова Валентина Саверська-Лихошва. Справа тим, що ми систематично беремо участь в усіх конкурсах і беремо участь от уже давно, кілька років. В результаті цього ми отримали таку прекрасну техніку. Ми пишаємося з того, а взагалі я більше всього пишаюся з того, що в нас є такі талановиті люди, які своїм інтелектом підкорюють багато фондів. Тобто, в мене колись була дуже така, знаєте, рожева мрія, щоб брати участь, систематично брати участь в усіх конкурсах для того, щоб вигравати грант і так далі. От. Ну, на кінець-то ця мрія здійснилась, і ми вже впродовж, десь, може, 3 років так продуктивно працюємо, що постійно в багатьох конкурсах беремо участь. Залучення нової техніки – це лише перший етап реалізації проєкту у Варвинській селищній громаді. За словами першого заступника селищного голови Віктора Гармаша, співпраця в рамках цієї ініціативи продовжиться до 2027 року. На другому етапі у нас є, ми з ними йдуть перемовини, і, я думаю, на днях вже прийдуть, це будуть акумуляторні системи при відключенні електроенергії, безперебойні по установах. Тобто 10 цих систем будуть поставлені, я думаю, в листопаді місяці. З проєктом USAID Говерла працюють вже півроку, каже Оксана Нечай, начальник відділу соціально-економічного розвитку. Тривалий час координатори проєкту збирали інформацію, і вже в липні був підписаний меморандум. Окрім ресурсної допомоги комунальному підприємству «Господар», спеціалісти відділу подали на розгляд ще 7 об'єктів інфраструктури, які потребують уваги. Це у нас центр первинної медико-санітарної допомоги, школи. Це там реконструкція, по школі реконструкція даху і будівництво укриття у садочку у нашому, і реконструкція укриттів в селі Гнідинці, там будинку культури, у нашому готелі у Варві, у селі Журавка, і реконструкція башні Ружовської для нашого КП «Господар». Приїжджали спеціалісти, оглянули всі ці об'єкти. І тепер вони іде в них процес, і зараз вони на етапі відбору. Я з ними постійно спілкуюся, от зараз вони на етапі відбору, сказали, трошки зачекайте, буде відомо, що вони оберуть. Але щось буде робитися, це точно.
Участь громади у проєкті – це не лише фінансові надходження. USAID говорила, проєкт, який передбачає, що кожна громада-партнерка отримає комплексну підтримку для вдосконалення управлінських практик. Проєкт говорила проводить і постійні навчання, онлайн-заходи різних напрямків. І вони, ми вже переконалися, що вони дуже гарні, їхні оці всі, підготовлені дуже якісно. І для нас це взагалі, ну, були такі питання, які ми досить довгий період не могли їх вирішити. І все-таки, як вірно це воно буде. То от їхні спеціалісти настільки гарно підготовлені вже, і ми в процесі з ними спілкуємося, задаємо питання, вони дають відповіді. І всі їхні семінари на навчання, ну, дуже гарні і дуже для нас практичні. USAID говорила, не єдиний проєкт, з яким працюють у Варвинській громаді, каже Віктор Гармаш. Це у нас не один з проєктів, так як у нас відділ економічний, відділ економіки і розвитку потужний. Ми працюємо вже із Британською радою, був проєкт із Словаччиною. З країною Словаччина, там більше 200 тисяч, це були встановлені по всіх школах, встановлені фільтри очистки води. Також спеціалісти відділу економічного розвитку розпочали співпрацю з донорами з Німеччини. За попередньою домовленістю планують отримати нове пожежне обладнання, котре передадуть на оснащення Варвинського районного сектору ДСНС. В кінці жовтня підпишемо меморандум, два працівники поїдуть навчатися. Тобто нам обіцяють по межах проєкту надати форму, автомобіль, ну і комплектуючі до нього. Загалом, завдяки навичкам проєктного менеджменту, громада отримала ресурсну допомогу майже на 10 мільйонів гривень. Валентина Саверська-Лихошва ділиться. У напрямку залучення донорських коштів працювала ще до початку децентралізації. Я давно вже працюю. І колись в нас була зразу одне селище було, ну, от, а потім в нас була маленька громада, три села і Варва. Ну, от, так от тоді, коли це було давно, то я займалася цим, особисто я займалася, я писала проекти. Я колись проходила навчання в американців, я їздила по проектах за кордон, я вміла їх писати, ну і зараз вмію, тільки мені зараз ніколи. От потім, відповідно, я просила своїх працівників, ми навіть взяли одну одиницю, яка працює винятково на проектах, але всі працюють. Селищний голова говорить, адмінресурс постійно знаходиться у пошуку нових проєктів, тому переконана, що це не останнє залучення інвестицій у громаду.